Він був п'яний, той п'яний. Тетяна приголомшена злочином, який скоїли в її напівзруйнованій літній кухні. Вночі жінку розбудили сини і розповіли. Між собою побилися двоє сусідів. Мене гукають, ма. Каже, у нас у кухні цей Максим сказав, прийшов, що убив Сережку і десь виволок його та саме. Що нам діяти? Я кажу, що діяти? Визивайте міліцію. То ми визвали міліцію. Майже сотню метрів цією стежкою вбивця тягнув жертву до занедбаного кар'єру. Але сил не вистачило, тож просто покинув. Місцеві кажуть, коли закривавленого Сергія знайшли, він ще дихав, але врятувати йому життя не встигли. Він стікав кров'ю 2 години, це пізно вже. Розбита голова в 3 місцях, це я дуже добре пам'ятаю, тому що я накривала салфеткою. Там було видно, що відкрита черепно-мозгова травма. З ягодиці торчав залізний труд. Ну, скора допомога під'їхала, і він зробив там останні 2 вдохи і умер. Підозрюваного в жорстокому вбивстві затримали. На допиті 26-річний молодик зізнався. Спочатку бив жертву цеглиною, потім сапою, далі встромив прута у спину і на сам кінець розбитою пляшкою перерізав горло. Що стало причиною такого звірства? У прокуратурі кажуть, злочин був спланований, а передував йому давній конфлікт. Цей громадянин прийшов до раніше свого знайомого, де з мотивів раніше виниклих неприязних відносин, з метою заподіяння смерті іншій людині, наніс численні удари цеглиною та іншими знаряддями злочину, внаслідок чого особа померла. Підозрюваний, що колись лікувався в психоневрологічному диспансері, зізнався – давно хотів помститися. Виявляється, свого часу загиблий Сергій дав волю емоціям і безпідставно. За присутності численних свідків назвав Максима людиною з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Ці слова надовго закарбувалися в пам'яті хлопця. Кілька років він планував убивство, яке зрештою реалізував. Якщо молодика визнають осудним, йому загрожуватиме до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.